Микола Русецький, ветеран АТО. На захист України пішов добровольцем у 2014 році. Був зарахований до складу 79-ї Миколаївської окремо-десантної штурмової бригади. Побратими його хрестили молотом. Брав участь в боях за Ізварине, а ближче до осені 2014 року був у числі перших миколаївських десантників, які ввірвалися до Донецького аеропорту імені Прокоф'єва. Сьогодні Микола – сержант роти тактико-оперативного реагування спецпідрозділу патрульної поліції Миколаївської області. Доброго ранку вам. Вітаємо в нашій ранковій студії. Знаєте, завжди приємно, особливо мені, зустрічати військових у нас в студії, які розказують свої історії, бо вони надихають кожного ранку. І от я читала вчора вашу історію, і вона мене вже надихнула. Отже, давайте розбиратися, як взагалі наважились піти добровольцем у 2014 році. Я знаю, що це була ваша ініціатива, і ви до цього були ще військовим також. Я служив срочну службу, десь рік я погуляв, а потім такі події сталися в країні, і якби я чекав, я знав, що якби треба йти, якби ще не було ніяких військових подій, там боїв на сході, але я чекав, і брату прийшла повістка в армію, і якби я з ним вирішив прийти. Ми приїхали туди, нас було з району близько 30 чоловік. І нам сказали, що на завтра готовте, будьте всі. І ми прийшли на другий день, у нас прийшло всього семеро. Семеро це чоловік. Ті, які самі захотіли? Це ті, які самі захотіли, тому що, мабуть, і ніхто тоді не розумів, навіщо воно. І нам говорили, це всього на 15 діб, тоді потім на 45 всі події, діб. Так, ніхто не думав, що це буде на рік. І так вийшло, що ми з братом, але брат говорив, що в нього була вдома кохана, він якраз так думав, що можливо одружитися йому треба. Я говорив, давай я піду, якби нічого тобі за це не буде. Якби. Ми все-таки вирішили піти вдвох. Ми попали ще наступного дня, зразу до нас Миколаїв, 79-ту аеромобільну тоді ще бригаду. І десь через дві недільки нас відправили до Криму. До Криму, під Кримом у нас там були якісь підготовки, і також ніхто нічого не знав. Ми розраховували, що 45 діб буде і все, і ми потім будемо. То ви думали так. Тільки якусь службу свою, так? Ніхто ж нічого не знав, а потім нас в травні перекинули вже туди, в Донецьку область. Які думки були тоді, коли це вам сказали? Було страшно, тому що ми не знали зовсім, що буде проходити, як воно, що воно буде. І потім ми спочатку просто стояли на блокпостах, там перевіряли людей, і знаєте, я скажу, що люди, які там були, вони нас також підтримували там якось. Не так, що ми думали, ми приїдемо там все. Це всі вороги, повинно бути так, але люди підтримували все одно, не всі, звісно, але підтримували. Була підтримка від людей, так? Слухайте, пам'ятаємо ті події, пам'ятаємо, всі слідкували тоді, що як відбувалося. Як було зі сторони військового? Бо часто ми ж чуємо з новин, там розказують, що як зі сторони військового, як все відбувалося, чому, можливо, так затрималось і все це сталося? Чому затрималось? Тут така, велика політика, як би сказати. Тут війна просто, тут ніяк не розказати, що. Тут війна двох країн і все. Якщо б це було насправді так, як у нас, там ми думали, ми ж вже все зробили, свої задачі, дійшли до кордону і майже все зачистили там, але ж потім попер агресор з Росії, і тут вже якби у нас трошки сил не хватило, і нам прийшлось потім відходити на передислокацію. Як підтримала родина? Як вона тоді відреагувала, коли сказали, що вас відправляють?
навіть ну, не знала толком, тому що я для родини, в мене ще дружини не було на той час спочатку. І навіть коли мене поранило в першому бою під Красним Лиманом, ну, я для своєї родини з братами знаходився десь на навчаннях в Херсонській області. То вони не знали? Не знали, і потім дізнались, коли вже я лежав в госпіталі якимось дивним чином. Знаєте, не отримали на горіхи за те, що не сказали, ну, не обов'язково? Ну, як отримав? Дуже рідні батьки переживали, а вийшло так, що я після реабілітації потім, ну, якби хотів, врвався назад до хлопців, і вийшло так, що а мій брат залишився там. І коли я повертався, хотів повертатись, вийшло так, що ми з ним розминулись, бо його також поранило дуже. Йому поранило, і він потім службу не міг нормально нести. Це страшно на майбутнє, але... Так, дуже. Вас охрестили молотом. Чому? Чому саме таке прізвисько дали? Ну, я навіть не знаю, колись я пам'ятаю, в дитячих роках там хлопці щось там підшучували, так говорили. І була така одна ситуація, коли ми були в ДАПі на верхньому терміналі, і мені треба було прийняти позицію, і мені треба було якось, ну, скоректувати, хто я, що я, як там, і якось в мене так мимоволі воно пішло, і воно, не знаю, і прийнялось, і так і є. Так і є. Ну, просто я вчора читала молот, у всіх свої прізвиська. У нас, наприклад, був також чоловік, Падра його називали, теж все з дитинства воно пов'язане, і ось так цікаво, і потім воно переростає все у дорослі руки. Як у вас зараз складається життя? Бо я знаю, ви зараз у патрульній поліції, тобто ось ми бачимо також, тобто військову ви службу не залишаєте, далі, ну, продовжуєте захищати порядок. Так, ну, вирішив для себе так, спочатку трошки сумнівався, але ну, спробував і зрозумів, що моє, якби, ну, все одно допомога людям. Якби там люди не говорили, що патрульна поліція, яка вона є, але я вам скажу, що я думав, я прийду зараз в патрульну поліцію, от я буду старатись щось робити краще, чим хлопці, чи ще щось. Але я прийшов, я дивлюсь, всі все правильно роблять. То що люди, якби в нас ментальність народу така, от вони там неправильно роблять щось, чи ще щось. Ні, що я вам скажу. Що саме? Ну, люди так вважають. Ну, наприклад, що там, ну, я не знаю, там неправильно службу несуть, ну як там, як в нас в народі кажуть, там, ой, поліцейські такі, там беруть взятки або ще щось. Я майже рік служу, я такого нічого не бачу. Не від своїх товаришів, не від колег, не від знайомих, там, ну, ведуть себе достойно всі. Просто в нас ментальність народу. Всі почули, все змінилося вже давно, тому у нас поліцейські зараз тільки захищають наш порядок, нашу безпеку в Україні, в Миколаєві також. Ось такі чоловіки нас захищають, тому варто їм довіряти і нічого поза очі не казати. Ви берете участь у житті інших ветеранів, які приходять, тому що у нас такі є люди, які, от як ви, стали на ноги і далі крокуєте, а є такі, які пускають руки після цього. Чи якось підтримуєте і зв'язки зі своїми хлопцями, якими служили і зараз іншими? Ну так, ми стараємось, підтримуємо зв'язки з своїми товаришами. У нас якби по службі їх дуже багато. Їх ну, дуже багато, знаєте, стараємось якось друг друга знаходити, один одного там, ну, зізванюватись, ну, говорити. Там, можливо, в комусь щось трапиться, то ми, ну, стараємось допомогти. Ми допомогти, у нас є, мабуть, вже хлопці багато хто порозходились, але в нас є своя спільна група, наприклад, там в Телеграмі або в Вайбері, і ми, ну, все одно спілкуємося, знаходимо зв'язок. А як щодо проєкту «Я повертаюсь»? Ваша думка стосовно нього і чому вирішили все, погодились взяти участь також у ньому? Ну, в першу чергу, я вважаю, це, ну, гарний приклад. Там не особливо, як я поліцейський, люба людина, яка там прийшла після армії, після АТО, там, після цієї війни, яка проходить, вона, ну, повинна показати приклад собою, не пускати руки, бо є дуже багато знайомих, які там, ну, навіть закінчили життя самогубством. Але треба, ну, брати себе в руки, щоб допомагали рідні, підтримували цим і показувати просто приклад, що, ну, війна, а жити треба далі.
що треба стояти на ногах, так і не опускати руки. Дякую вам, що завітали, поділили свою історію. Дійсно, мене вражає, як це все, от як ви повертаєтесь після того, тому що хлопці багато розказували, що важко, і чути якісь фейерверки, постріли і ось до цього, але це звикнути варто. І я думаю, варто і нам, миколаївцям, також дослухатися і не робити якихось зайвих вибухів, тому що я так розумію, що для вас це дійсно важко чути цих, так? Ну так, але одне я скажу, що я повернувся в нормальне русло, це ну, за допомогою своєї дружини. Вона мене психологічно настроїла, що я обично, я людина звичайна. І я, в мене якби не було такого минулого, я обична, звичайна людина і все. І вона мене так настроїла і дуже цим. Я вдячний. Це приємно, що є такі люди, які є кохані людини. До речі, ми дізнаємося ось вже декілька днів історії людей, як познайомилися. От як розкажіть вашу історію, як ви з дружиною познайомились? Ой, не повірите. Зараз це, можливо, модно дуже в соцмережах. Угу. Так, вона якось вийшла так, що ми списались. І дуже довгенько переписувалися, але мене тут не було на місці в Миколаїві. Я хотів дуже зустрітися. І так в нас довго-довго йшло, і потім ми зустрілись через деякий час після цих розмов там в соцмережах. І зустрілись, і воно якось так переросло все швидко. Тобто у вас знайомство таке модне, так? Не так, як раніше було, знайомились на вулиці, у вас більш модне. Ну, я вам бажаю успіху далі. Дякую. І з дружиною гарного життя далі, щоб у вас майбутнє було класне. Дякую, що завітали. Нагадую, Микола Русецький, ветеран АТО, сьогодні був у нас в гостях. Людина, яка захищала нашу Україну.